Добрый день ще раз. Як я казав, Іллі не казав, тостер приїхав не сам, а приїхав з сели Тройчайником. Та сама компанія KitchenAid. Американська компанія, збірка Китай. Такий от тройчайничок, 1,5-літровий. Характеристики я вам зачитаю, ті, що в розетці. Опа. Опа. Красивий чайник. Макулатура. Ну, чуть-чуть ми її почистимо, якщо що. Так, гарно запаковане. Все в нас великі шарки. Нормально. Зараз відкриє. Обережно. Так. Це у нас підставочка тут. Теж запаковане. Ставочка така. Ну, така хороша на ощупь. Вообще не воняє, знаєте, як ото китайський хлам оцей так воняє яким пластмасом. Вообще не воняє. Ну, то есть з качественних матеріалів. То есть вони не должны підісрати цю фірму. І тому, наверное, роблять це качественно. Так. Опа, опачки. Красний наш красний. Як вам запакували. Не добрати, не дається. Це, мабуть, плівка, щоб не пошкодити емаль. Прям як маслина в сауні. Там просто красний. Дорого все, звісно, коштує. Дивіться, ось логотип, як все гарно зроблено. На кришці теж логотип. Ну, це ми здеремо. Так. Так, зараз, секунду. Ну, тут, кажись. Щось я думав. Є шкала. Де видно, скільки води набере, щось я не зрозумів. Ну то таке. Так, зараз на хвилинку. Візьму телефон. Друзі, шкали немає, шкала внутрі чайника. Ось на цю кнопочку. Оп, дуже легко відкривається. Там внутрі є шкала. До 1,5 літра максимум, 1,5 літра, така сітка там. Ну, дуже тут вроді все гарно, качественно. Оп, хлобись. Кнопочка на включенні. Кстати, легенький. Зараз я вам зачитаю характеристики швидко і щось закип'ятим. Так, об'єм. Об'єм 1,5 літра. Матеріал корпусу пластик. Шкала уровня води со шкалой, ну шкала внутрі, нема прозрачності кольця, щоб дивитися, може воно і це гарніше, що нема. З повторним кипяченням функція, навіть не знаю, це з повторним кипяченням. Тобто, мабуть, можна одразу опять закип'ятити, а не чекати, поки він остине. Так, оснащеність. Двойні стінки з фільтром для води, со світовим індикатором, о боже. Виключення при снятті з бази. От виключення без води. А виключення без води, тобто чи не включається без води. От перегрів, а защита. Защита. Виключення при снятті з бази. Тобто сняли з бази, він виключився. От виключення без води. Защита є. От перегріву защита є. От перепаду напряження, кстати, це дуже хороша річ. Наш час. З відключенням світла. Це дуже гарна його властивість. Кришка несйомна та скритий ніс з отсеком для кабеля. Тобто, от, підставки для дому. Длина кабеля 0,9. Тобто, виходить 90 см. Почти що метр. Тип обичний. Мощність 2400 Вт. Цвіт, понятно. Вес 2 кг. КГ. 2 кг. Страна регистрації США,
Страна-производитель Китай. 24 месяца официальной гарантии от производителя, то есть от узковолка, да? Ну и ці фірми, я думаю, в Полтаві є гарантійні відділення. Так, оце такий невеличкий вам обзор. Зараз ми ще включимо, подивимося перший раз з вами. Не згласьте, щоб було все чики-піки. Зараз на хвилинку я вас поставлю на... Так, друзі, я з вами. Набрав я літрушку. Чайник. Дивитесь на шкалу внутрі і набирайте, скільки вам потрібно. Так. Легким касанням руки. Ось. Підсвітка. Вам погано може вимовилось. Блимає на записі. Ну, горить вона хороша. Ну, не знаю, скільки треба ждати. Звук поки не чую. А, вроді щось є. Хочеш. Ніяких тут прибамбасів нема. Може, дві кнопки, одна. На запуск, друге відкриття кришки. Це ж тепер вони втроєм. Чуєте? Пішов звук. Свистіти не буде, як обичні чайники. Щось хтось може не почути, скільки там кіловат він тягне, все проче. Напишіть в коментах, я вам відповім. Я не обзорщик, не професіоналіки буду. Як люди все гарно пояснюють, показують, апаратура настроєна. Я вам готовий условия все це показую. На домашньому прикладі. До таких обзорів, кстати, на чайник я теж буду не знайшов. На цю модель, іменно на цю модель. Є там дуже дорогезна модель з клавіатурою вверху. Тобто з циферблатиком таким, де температуру показує. Ну, дуже модні. Ну, дуже модні. А це простенький, ну, все видно дуже качественно. Нема кривих губ. Все вибито чітко. Нема запаху пластмаси, не воняє пластмасою. Довгенько літрушка нагрівається, може чуть-чуть більше не треба. Треба було півлітри набрати. Так, вже йде димок, я думаю, вже фініш. Просто при вас провіряємо, чи воно працює, чи не працює. Було прикро, якби воно не спрацювало і прийшлось донести зараз на розетку і їхати назад. А так все, як завжди, без проблем. Все, шовує дим, якщо вам видно. Ого, так, все, відключилось автоматично. Бачите, пар шовує, літру набрали. Все, окей, так. Будуть вони стояти тепер тривом. Це кофемашина, ну вона Philips, не цієї фірми, ну, того ж самого кольору. Отак, друзі. Всім гарного дня, ще раз, до побачення. Підписуйтесь, ставте лайк. Всім гарного дня.